Вітаю усіх телеглядачів. В ефірі програма «Правда у Христі» і я її ведучий, отець Юстин Бойко. Головним знаряддям проповіді Ісуса Христа є віра. Віра є передумовою спасіння. Христос каже, хто вірою в мене охреститься, той буде спасенний. До віри він закликав тих, хто його слухали. Дорогою віри пішли його учні, апостоли. Вони реалізовували ту віру своїм життям. І ми сьогодні, які живемо у час, в якому нас Бог поставив, є тими, які покликані сповнювати віру в нашому житті, реалізовувати її. Серед тих людей, постатей величних у нашому суспільстві, які реалізовували віру в своєму житті і продовжують її реалізовувати, є непересічна особистість пан Ігор Калинець. Ми знаємо його як поета, письменника, а сьогодні ми поведемо з ним мову про віру. Пане Ігоре, слава Ісусу Христу! Дуже дякую вам, що ви знайшли час і завітали до нашої студії, щоб взяти участь в програмі. Пане Ігоре, хто дивиться на ваш нелегкий життєвий шлях, може достерігати різні моменти, може говорити про різні сторінки вашої біографії. А ми сьогодні хочемо з вами поговорити про віру. Вам довелося довший час боротися за незалежну і вільну Україну в часи червоного терору. Ви продовжуєте боротися за ту омріяну Україну і тепер. І коли так подивитися на вашу біографію, то ваша боротьба більше боротьбою була не проти, але за. І тут мимоволі в мене як священника виникає запитання. А яку роль у тій вашій всій боротьбі відігравала віра в Бога? І яким чином вона проявлялася? Адже у вашій творчості можна побачити дуже багато віршів саме про віру, церкву. Мені деколи здається, коли читаю, що тематика ваша пронизана темою віри. Так, ну принаймні пронизана християнством. Це фактично було органічно. Я себе не насилював. І коли я увійшов в літературу на початку 60-х років, тобто не знаю, чи я увійшов, а коли я робив перші спроби і так далі, то в основному моя творчість базувалася на українській традиції, на українській релігії. І це, власне, відразу піддавалося критиці і відразу, так би мовити, мене поставило по той бік цензури. Тобто я якось не став радянським поетом, хоч були спроби, так би мовити, влади воювати зі мною, зламати, але очевидно то виявилося те, що я виніс з родини, з свого дитинства, виявилось сильнішим. І якщо ви не проти, я вам розкажу, як то, власне, все починалося. Будь ласка. Родина моя досить релігійна. Мама моя селянської родини, батько з міщанської, з Ходорова, а мама із Городища, з-під Ходорова. І в цій родині мамині її брат був священником. Був священником, селянський син, який зумів закінчити теологію. І був священником вже в 30-х роках. Але справа в тому, що, очевидно, він був таким священником, що не конче подобався польській владі, і вони його заслали в Березу Картузьку. Чому я то говорю? Бо це один раз, що він там опинився, а другий раз опинився вже в совєтських таборах в Караганді. І тим не догодив, і тим не догодив. Але справа в тому, що, власне, той дух християнський в цій селянській родині був дуже міцний. Я як був малий, то я пам'ятаю, коли я був на селі і так далі, то я бачу в коморі стоси християнського такого журналу, який називався «Господи».
І що? Якщо назви не пам'ятаєте... Та місіонар. А, місіонар? Ну, так, місіонар. Шептицьким митрополитом Андреєм засновав. Так, місіонар. Ну, звичайно, я тоді ще мав пару років, я його не читав, але собі то запам'ятав. Так само, як собі запам'ятав у Бабиній світлиці портрет Маркіяна Шашкевича. Ну, той типовий портрет, який тиражувався. І власне, а крім того, постійно я чув мамині розмови, та не ті мамині, з бабцею і з іншими членами родини про митрополита Андрея. Митрополит Андрей, мама провадила за Польщі дитячі садки, тобто вона закінчила у Львові львівську педагогічну чи вчительську семінарію дівочу цих. І вони дуже регулярно ходили вітати митрополита Андрея, ті учні. І вона каже, що він нас благословив, і вона пам'ятає, навіть якщо він поклав її руку на її голову і так далі. І це, власне, якось передалося мені, ніби це благословення, що я потім, так би мовити, теж опинився вже на старість в тому товаристві Святий Юрій, який займається пам'яттю, відновленням пам'яті, воскресінням пам'яті, поширенням пам'яті митрополита Андрея. Отже, як бачите, я ріс в християнській родині, коли я приїхав до Ходорова, я десь, не знаю, чи з першого, чи з другого класу був в церкві нашій, то, звичайно, була російська православна церква, але я тоді ще цього не конче розумів. І мене віддали, бо там були хлопчики, які обслуговували службу Божу. Без священнику. Так, а священник, так я тепер розумію, так дотримався, бо то був свій місцевий священник. І він не був з Ходорова, але він так ось вріс той Ходорів. І він займався практикою греко-католицькою, наскільки я пам'ятаю. Бо ми мали кожен день тихі служби Божі. Mm-hmm. Я не знаю, чи це є... Так, то є практика ще передвоєнної греко-католицької церкви. Так, і він церкви. То продовжував. І я, ну, наприклад, ще з одним хлопчиком, коли ми ходили, я, наприклад, один був, що відповідав на запитання літургійні, тобто той був діалог, а інший там був вже як паламар, там чи дзвонив, подавав воду і так далі. А потім ми на другий день, скажімо, мінялися. Але це навіть зобов'язувало, бо треба було читати апостола. А апостола треба було читати церковно-слов'янською мовою. Тоді не було, не знаю, чи були переклади, але не прийнято було, власне, навіть на тихій службі Божій, читати апостолів. Ну і я так самотужки ми вчилися, і ми собі там вже четвертий, п'ятий клас читали ці апостоли старослов'янською мовою. Все було добре. Потім десь у п'ятому, шостому класі я ходив до церковного хору дитячого. Ну, але це вже занадто було для школи, бо ми були вже, там вже піонерський вік скінчився, тут вже комсомольський починався, і нас почали, особливо хористів, бо ми співали, той молодіжний церковний хор був дуже гарний, людям подобалося, це Ходорівська церква, дуже гарно збудована, гарний звук був, ну і дуже гарний був дяк, який нас так би мовити, провадив. Так, провадив той хор. Такий Іван Басараб. Угу. Дуже був талановитий диригент. І дяк одночасно, регент хору. Ну, так що, бачите, я вже то вріс, а потім, звичайно, ми ходили на всі богослуження, особливо ці святкові, на Різдво, на Великдень і так далі. Це так було органічно,
що це було також не конче подобалося школі. Вони там виставляли, наприклад, на свята вартус вчителів, які мусили записувати то, що був, і так далі. Ну, але слава Богу, я закінчив школу навіть там з певною відзнакою, що це не пошкодило моїй кар'єрі, тій кар'єрі, яка закінчилася вступом до університету. Так що я прийшов до університету, так би мовити, дуже релігійною людиною. Тут у Львові я вже не дуже бігав по церквах, бо то вже були якісь, може, мені дещо відчужені такі православні церкви, бо Ходорівська так мені здавалося, що вона греко-католицька. І ви знаєте, я навіть не пам'ятаю, кого отець наш споминав, якого єрарха церковного. Я навіть чомусь на то не зауважив. Мені здається, що він якось то мусив уминати, можливо, раз нам то не вбилося в пам'ять. Ну, в всякому разі, отака історія в університеті. Пане Ігор, а хотів би запитати, якщо йдеться про ваші твори, ваші поезії, чи ви могли би зацитувати якийсь вірш, який пов'язаний саме з тематикою віри, з церковною тематикою, який вам найбільше до вподоби? Ну, власне, то і починається з того моя творчість. Моя творчість, яка, так би мовити, була, ну, просякнута релігією, обрядами, церквою. І я тоді, на початку 60-х років, ці мої перші книжочки, власне, були дуже багато тематично пов'язані із цією. Наприклад, одна книжечка, яка так і не була надрукована, називалася «Екскурсії». Це екскурсії по Львову, де зв'язані з церквою і з цими, і з музеями. І ось, наприклад, можу вам прочитати, будь ласка, один віршик, який називається «Ікони». Ну, це не тільки ікони ті, що там я бачив десь в себе вдома чи в нашій церкві, але ті, що вже я ходив до Національного музею і вже бачив там ту розкішну, фантастичну збірку українських ікон. Це маленький віршик, але, власне, може, я з нього і тому почну. На квітчасто золотих фонів відтулялися святі мої предки, поправляли шати червоні невимушено й легко, і ставало з ними дивно знайомо, і облітала, як осінь, черствість, бо пахло далеким домом і дерев'яною церквою. Бо святі дивилися урочисто на світ гарячо-жовтий не візантійськими очима, а малярів із жовкви. О, ну, були такі, скажімо, в тих екскурсіях, то, звичайно, була Успенська церква з її знаменитими вітражами холодного. Тут в мене є великий вірш, не знаю, чи його зачитувати, бо це трохи займе багато часу. Пане Ігор, а може, якщо ваша ласка, перейдемо до такого періоду, коли ви в 1972 році, починається ваш такий період заслання. І, очевидно, як ви це пережили як людина віри? Бо ми знаємо з життя апостолів, що коли вони були при Христі, все було добре, вони визнавали віру і готові були на смерть піти за Христом. Натомість, коли прийшло тебе пробування, якось апостоли повтікали, і можна зрозуміти оту їхню, ну, ту людську боязнь. Скажімо, як у вас, у вашому житті, чи з тим висилкою, чи з тим засланням, у вас не виникали такі питання віри, чому мені, Боже? Чому саме в цей час? Мабуть, ні. Ви знаєте, ну, я, власне, мав ще трошки доповісти більше про ту свою творчість до арешту, бо вона фактично і підготувала той момент, що вони вже більше не хотіли терпіти не тільки моєї, так би мовити, моєї ситуації, тої
що зв'язано з самведавом, пересилкою віршів, книжок за кордон. Скажімо, мій вірш «Церква» і ті ж вітражі, вони друкувалися на заході в різні українські періодиці, а потім виходили цілі книжки. Ну, а крім того, друга тема моя була, це тема, так би мовити, до певної непокори. Ну, крім тої християнської тематики, так, ще була тема непокори, тим, що я ставав на захист тих, що вже були ув'язнені, присвячував їм вірші чи навіть цілі збірки. І, власне, це привело до того, що в 72-му році, вже після арешту моєї дружини, яка дуже подібна була ситуації, і яка була дещо виглядала гострішою від її поведінка від моєї, то і заарештували мене. Ви знаєте, це ви трошки не точно говорите про заслання і так далі. Це було спершу ув'язнення в таборах суворого режиму. Це перша частина, а друге вже було заслання. То ми мали з нею по 6 років таборів або лагерів, так, значить, з тих концентраційних концлагерів, і потім вже роки заслання. В таборах я був серед тих же людей, які мали такі погляди, як я. Це були наші старші хлопці, ну, то так умовно, вони були хлопцями тоді в підпіллі, в УПА, а вже тепер були старші панове, але дуже християни. Ми там постійно святкували, відзначали всі наші свята, так? Наскільки це дозволяв тоді режим той. Ми всі свята ми збиралися, віталися, навіть була якась певна молитва для цього. І тримав у нас так, на тому дусі, власне, цей момент пізнання Бога. Бо ми переконані, так би мовити, ну, в даному випадку переконані мир'яни, як греко-католики, ми трималися твердо своєї віри і вірили, що ми не будемо тут, так би мовити, абсолютно покинуті і забуті. І, власне, думка про Всевишнього, молитва до Господа нас підтримувала на дусі. Так само, як підтримувала на дусі, наприклад, поезія Шевченка. І, розумієте, ну і те, що ми дуже багато читали, вчилися і читали всякої літератури, в тому числі, якщо можна було, то діставали і такі твори, то через книгу поштою, бо інакше там не можна було дістати. Книжки, де теж знаходили тих письменників, які шукали Господа, або які, так би мовити, були християнськими письменниками. О. Знаю, що Біблію наших старших людей, які дуже хотіли мати, то не дозволялося. Їх відбирали, їх навіть і карали часом за то. Але в всякому разі, коли я вже опинився на засланні, вже після відбуття тих тяжких таборів, відбув на з Іриною, ну, то ми провадили справжнє таке християнське життя з всіма українськими традиціями, з тими і так далі, бо ми то пам'ятали, ми вже могли тоді листуватися, і, так би мовити, якось тим доторкалися до життя нашої родини, до традицій нашої родини і так далі. Ну, а в таборах я також писав деякі твори, які були пов'язані із християнською. Тут я вам прочитав ікони, але тут, скажімо, у мене була така більша річ, яка називалася
акафіст до Богородиці із красу. Будь ласка, якщо ця, можна. Так, ця ікона мені дуже подобалася. Я, очевидно, десь тоді мені прислали, може, і фотографію з тої ікони. Такий образок. І я, звичайно, маючи його перед очима, написав такий вірш. Дієві особи, Богородиця зі села Красова, ікона 15 століття, хор упування на слова з поеми Марія Шевченка, 19 століття, голос інколи зневірений 20 століття. Це вже голос, так би мовити, мій чи моїх сучасників. Діється на охристому тлі ікони, де відсутня перспектива винайдена у нас значно пізніше, але недавно проклята голосом зневіри. Голос. Далеко від польових криничок, де ти з'являлася, далеко від золочених липових дощок у капличках, далеко від холодного сяйва новітніх вознесінь у музеях, далеко від пощерблених мурів, відвернених ядер і блискітливих вітрів, вітрин, далеко від богослужень у храмах і на стадіонах, далеко від лілей, плеканих моєю матір'ю для твоїх престолів, далеко від життя, що виграє на твоїх вічних вустах. Мій незгасний, доймаючий усміху. Хор, все уповання моє, на тебе мій присвітлий рай. Голос, у пустці, маю магічний екран з двома тінями, де тільки одна тінь обласкана великою чоловічою тінню, або обласкана тендітним жіночою тінню, подібно на твою тінь. Де тільки друга тінь, яка волочиться довгими снігами, обкрадена зі солодкої жіночої тіні, або обкрадена з владної чоловічої тіні, подібна на мою тінь. Де кожного вечора одна тінь вмирає задля іншої, і кожного ранку воскрешає себе заради неї і заради голубих хмарин, наймилішого неба усіх розлучених, не у займаному дзеркалі Магріта, а у причесному тілі. Ти, моє велетенське, незаходяче око. Тут знову хор опування моє. І так далі. Із таких різних розділів, можливо, я прочитаю такий ще останній розділ, бо всю поему тут трошки забагато було би. Молюся твоїй охристій далечі, смаглявій цері і карим очам. Молюся твому багряному і твому зеленому усім барвам, стереженими двома ангелами з боків. Молюся на печаль твоїх ліній, на акорди бганок у покрові. Молюся в унісон мелодії руки, усій музиці твого тіла, возвіщений архангельськими сурмами. Молюся співу серця, гармонія його колискової і його ж реквієму. Молюся арматові лінії благовіщення, молодому молокові перс, смолисному духові перехрещених деревин фіміаму жертовності. Молюся твоїй ранковій, рожевій близькості, теплоті весни, випромінній вірі у вірність. Молюся навіть твоїй відсутності, бо моя молитва – це ти сама. І хор, все опування є моє, на тебе і мій присвітлий раю, все опування є моє. Ну, це зразок того, що в тих, ну, нелегких, скажімо, умовах табірного життя було якесь просвітління в думці і в почуттях, і було звернення до Діви Марії. Ну, зокрема, тут малася на увазі ця конкретна ікона у селі Красова. Це ікона, яка є знана, і вона є в Національному музеї
Пане Юрію, а перейдемо до того періоду, коли ви вже повернулися, і після Чорнобильської трагедії вже було таке відчутне просвітлення, тоді почалися рухи, і церква виходила з підпілля. Ви були в авангарді тих подій разом з Іваном Гелем. Скажіть, будь ласка, якою церкву, який образ церкви вам тоді запам'ятався, і що ви його пронесли дотепер? Що ви можете з тих часів згадати? Ну, бачите, це все так поєдналося, це наше відродження десь від 88-го року і далі. Разом, так би мовити, культурницьке відродження. Ну, бо ми тоді видавали Шанзіля, але там теж є багато тем про наших діячів не тільки культури, але й церковних діячів, і то ми описали, наприклад, наш приятель, знаний вже потім письменник Ярослав Гнатів, написав і там помістив у нашому тому альманасі повість «Віра батьків» про митрополита Андрея. І та книжка потім виходила вже окремо, і вона досить має добру славу. Але йдеться про те, що ми одночасно і думали про вихід нашої церкви з підпілля. Тобто це було все разом поєднано. Але кожен мав якесь своє завдання. Наприклад, калинці більше орієнтувалися на культурницький цей альманах і Шанзіля, і щоб виносити якось із небуття то, що було потоптане, забуте і так далі. Скажімо, ви згадували Геля чи Михайла потім Гореня. Вони спеціально посвятили себе темі виходу церкви з підпілля. Ну, звичайно, що ми не були такі відрізані. І тут вони були, і ми там були, одним словом, так само, як була відроджена тоді, відроджений журнал «Український вісник» Чорновола. То також все перепліталося, все разом. І тоді, власне, мені би хотілося було наголосити про дуже велику ролю у відродженні нашої церкви, це відновлення Марійського товариства у Львові. Тим товариством зайнялася Ірина Калинець і Стефанія Шабатура. То є дуже цікаво, чому воно виникло. Ну, виникло, бо ці люди були дійсно дуже релігійні, і вони розуміли, що йти на ту прію із вором і так далі, без якогось господнього благословення і без господньої такої ноти у своїй душі неможливо. І треба з'єднати це все, нашу політичну акцію виходу із тої ситуації і разом із релігійною, із відновленням нашої церкви. І тому зародилося то товариство. І одна з найбільших акцій – це був 89-й рік, 22-го чи 21-го, я вже забув, як там в даті було, січня, коли було 70-річчя від проголошення з Луки. І ці жінки, ну, з допомогою нас, чоловіків і так далі, зібрали кілька тисяч людей на подвір'ї Святого Юра. Вони зверталися офіційно до російської тодішньої православної церкви, щоб відзначити це разом. Ну, звичайно, тодішній митрополит Нікодім, ну і то православне священство, воно відмовилося це робити разом спільну молитву. А навпаки, старалося заглушити там на подвір'ї в той час. Ну, то було вже після обіду, ми зібралися. Ну, хлопці там відімкнули
наші хлопці якісь відімкнули, то озвучення, яке там було, ціле стояв автобус, який мав, так би мовити, не дати слова нашій молитві і, так би мовити, і нашому релігійному співу, то колядка. Але тоді воно все дуже гарно відбулося. Відбулося гарно, звичайно, зато поплатилася потім Ірина. Ми її посадили ще на 10 діб. Ну, звичайно, проти 9 років, то, що вона була покарана, то вже була дрібниця, але це вже був 89-й рік. І отак створилося це товариство. Я навіть потім зібрав матеріали, бо там були ціла така дискусія, не дискусія, а така публіцистична розмова тої російської церкви словами того Пімена. Ні, то не Пімен. Пімен хіба? Патріарха там. Ні, то не патріарха, а цього митрополита. Митрополита і тих жінок із Марійського товариства. І то вийшла майже ціла книжечка тих їх заяв. Тут є дуже цікава, власне, Ірини, так би мовити, слово про вартість нашої церкви, ну і звинувачення цієї церкви, яка робила перешкоди. І це товариство потім ще зробило кілька дуже гарних акцій, особливо біля церкви Успенської, там біля пам'ятника Федорову, зробило величезний, також там тисячі людей було відправу до Шевченка, потім ще якось. Ну, одним словом, це була така підготовка до того, щоб наші священники приходили і відправляли. Бо православні до них зверталися, вони абсолютно не реагували, а навіть звинувачували, подавали на суд, як я вже говорив. А наші священники поступово почали приїздити на ті відправи, брати участь у них. І таким чином вони ніби легалізувалися вже у Львові. От. Це також є в тій книжці, там є наведено прізвища і так далі. Така була тоді наша роля цієї інтелігенції опозиційної, бо ще був Радянський Союз. Союз, і ще, так би мовити, ми не були повністю відкриті, але фактично ми вже своє обличчя відкрили і відкривали обличчя наші священники підпільні. Пане Ігоре, а от вже ми маємо дякувати Богу, минув 26-й рік незалежності України, практично сповнилися мрії багатьох поколінь, ми маємо державу, ми маємо якнайбільше народ, ми маємо церкву. Але, очевидно, ми в періоді війни перебуваємо. І багато людей сповнені такими зневірами, знеохотами. І вам в житті довелося пережити набагато більше, однак, як ви вже самі казали, віра допомогла перейти ці всі складні часи. Скажіть, будь ласка, яке би ви хотіли сьогодні послання передати молоді, яка тепер будує Україну, тепер будує церкву? Ну, бачите, я вірю в якусь частину нашої молоді. Та молодь, яка чує себе патріотичною, яка на кожній кроці, так би мовити, щось робить корисне для України, ну, в різних аспектах і так далі. І в першу чергу тих, які йдуть добровольцями, чи навіть не добровольцями, але відчувають свій обов'язок священний йти і бути на фронті. Я, власне, є, так би мовити, надзвичайно захоплений тою молоддю. І я вірю, що вони є не тільки романтиками і патріотами, але вони є глибоко віруючими людьми, бо зважитися на такий чин – це треба мати Бога в серці.
Я думаю, що вони вірять в кращу долю України, що вони не падають духом і так далі. Ну, звичайно, я зустрівся з іншою теж молоддю, яка абсолютно не сповідує тих цінностей, не дотримується тих ідеалів, немає тих ідеалів, що, скажімо, та частина молоді, але то, очевидно, в суспільстві завжди так є і така, ну так, мусимо через то перейти не тільки через байдужість, але й через ворожість деяких нашої молоді. Я сам зазнав цього року неприємних таких відчуттів і ударів з боку деякої нашої молоді, яка не тільки тоді заперечувала будівництво пам'ятника Шептицького, але багато чого інших з таких наших цінностей не приймала. О, я часом сміюся і кажу, наша молодь поділяється на дві частини. Одні ті, що кажуть, давай зустрінемось біля короля Данила. А інші кажуть, зустрінемося біля коня. Оті, що біля коня, це є приземлені, ті люди, які не мають Божого відчуття і патріотичного відчуття. Але все-таки мені здається, що надію не можна втратити, навіть в часи війни. Тим більше, що війна показує, що ми маємо рацію. Маємо рацію, і що ми не будемо, так би мовити, обділені увагою Господа, що це буде в всякому разі наша перемога. На жаль, тягнеться воно тяжко, довго, з великими втратами. Але я би хотів, щоб такої молоді, яка вірить в ту світлу якусь перемогу, щоб їх було більше, щоб вони не опускалися тільки своєю думкою до, так би мовити, до чогось ганебного, приземленого і так далі. Є наша нація, яка показує, що вона є здорова, що вона є християнською нацією, яка не тільки каже «Слава Україні», але говорить і «Слава Ісусу Христу». І в цьому поєднанні, власне, є сила нашого народу, є широта цього відчуття. Це є та глибока закорінена традиція християнської нації, християнського народу, який вміє поєднати одне з другим, яке розуміє, що Україна і Бог – це то гасло, яке не так собі виникло для красного слівця, а воно має глибокі свої історичні підстави, що це є глибока традиція нашого народу. І тому слава Україні і слава Ісусу Христу, воно є, можливо, найскоріше слава Ісусу Христу і слава Україні, воно має глибокі підвалини національні. І то, власне, тішить, що ми не є обділені і зруйнованим зовсім народом. Хоч як ми багато говоримо про те, що ми, так би мовити, маємо знищений народ, знищену традицію, але є те, що нас рятує від того. І я сподіваюся, що ми вийдемо якось чесно і здорові з тої усієї тяжкої ситуації. Пане Ігорю, я вам хочу сердечно подякувати за участь у програмі і хочу подякувати вам за особисте свідчення, не тільки як представника культури, інтелігенції, а передусім людини віри, з якої також і ми, священники, монахи, а також молодь, можемо багато черпати. Дякую вам за ваше свідчення. Нехай Господь щастить вам у вашому житті і надихає надальше на ваші творчі наснаги. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу! Дякую, Отче! А нашим телеглядачам пригадаю, що ми розмовляли в нашій телепередачі з паном Ігорем Каленцем,
людиною, легендою не тільки міста Львова, але й України. Нехай його приклад, як людини віри, надихає нас сьогодні. Слава Ісусу Христу!